Я буду говорить проповідь, вона буде під назвою «Достучаться до небес». І я буду говорити про подяку, хвалу і поклоніння нашому Господу. Ви знаєте, що у нас зараз місяць подяки. Тому дуже важливо зрозуміти, дійсно, що є подяка, хвала і поклоніння. Я так коротенько розберу, повторюсь десь, можливо. Подяка має відношення до того, що робить Бог. Що Бог може робити? Що відбувається в даний момент? Що зробив Господь в нашому житті? Вона може бути така особиста. Тобто я дякую особливо Богу. Десь в молитві, можливо. Не при свідках. Це є подяка. Тобто мій вираз, скажімо, подяки Богу. Скажімо, я дякую тебе, Господь, за твою милість, любов. Хвала, вона має відношення до характеру Бога. Вказує, ким Бог є. Тобто вона показує, на якісь його якості, що Бог є, ти Бог всесильний, ти є Бог всемогутній, ти є Бог, який може рішити будь-яку проблему в моєму житті, ти благословляючий і милуючий батько. Вона просто показує і розказує, який є Господь. І дуже важливо, щоб ми розуміли, от чим подяка від хвали відрізняється. Це подяка привселюдно. От сьогодні сестра вилетіла. Ангеліна, о. Хотів сказати Альвіна, Ангеліна, вона сьогодні дійсно, вона хвалила Господа. Її подяка, вона виражала хвалу Господу. Вона говорила, який Бог є, що Бог защитив, Бог заступив, Бог рішає, Бог люблячий батько. Відчувалося це. Дійсно, вона восхваляла нашого Господа. І от ви розумієте, це різниця. Не просто подякувала собі, спасіба тобі, Господі, що ти благословив і защитив, і ми нічого не знаємо. Начебто і подяка, начебто вона і виражена Богу. Але сьогодні прославлялось ім'я Боже. Воно восхвалялось, тому що дійсно Бог явив себе в її житті. Бог являє в нашому житті. І дуже важливо, щоб ми восхваляли Бога свідоцтвами нашими. Ми восхваляємо Бога, ми просто несемо цю славу Божу в світ. Ми показуємо людям, що Бог, Він всесильний, Бог всемогутній. І навіть люди, які, можливо, песимістично відносяться до того, що ми кажемо, не вірять. В трудні хвилини свого життя вони будуть приходити до Бога, і вони будуть розуміти, що мені хтось сказав, що Господь все може зробити, а виходу немає вже, і вони звертаються тоді до Бога. І тоді Господь починає діяти в їхньому житті. Віра через нашу хвалу, вона приходить і проникає в серця людей. Своєю хвалою ми сіємо віру в серця людей, навіть в серця атеїстів. Тому що атеїсти, вони тільки до якоїсь міри атеїсти, поки в них проблема не трапилось в житті, вони атеїсти. А як проблема, то як тривога, то ми знаємо, да? То до Бога. І всі атеїсти звертаються теж до Бога. Поклоніння. Поклоніння відноситься безпосередньо до святості Бога. Це, мабуть, найвище, що дійсно, в чому людина може дойти, починаючи подяка, хвала і поклоніння. Це прояв особливої, я б сказав би, поваги, пошани до нашого Бога. Як я ще хочу охарактеризувати поклоніння? Поклоніння – це наше смиріння перед Богом. Це прийняття Божої волі. От я приймаю Божу волю як свою. Це поклоніння Господу. Визнання Його авторитету та істинності Його слів. Тобто це я поклоняюсь Богу. Ви розумієте? Тобто, це не тільки, коли ми співаємо, коли в молитві. Для мене поклоніння трошки більше розкрилось. Я розумію, що поклоніння воно може бути в усіх сферах мого життя. В будь-яких своїх обставинах, якщо я поступаю по Слову Божому, чому? Тому що Господь його вложив в моє серце, і я розумію, що я так роблю, я так поступаю, тому що так повелів Господь. Це є моє поклоніння Богу теж. Я прийняв Його Слово. Для мене Боже Слово – авторитет. І я вже ділами показую, що я поклоняюсь. Не просто я став на коліна і в молитві я говорю, Господі, я поклоняюся, сокрушаю серце. Це один із проявів. Але і ділами я можу поклонятися Богу. Ну, я сразу скажу, сестри, от, можливо, самий вищий прояв поклоніння – це коли в смиренні приймати волю чоловіка. Да? І особливо, якщо десь іноді він може бути трошечки неправ. Десь заблуждається, чуть-чуть. От у нього свій погляд на ті речі, що ви йому доводите, да? Він по-своєму дивиться. Але ви приймаєте,
І ви фактично, я скажу, ви поклоняєтесь Господу. Чому? Тому що Господь сказав в слові своєму: «Жони, повинуйтесь своїм мужям». І якщо він трошечки десь, ну от трошечки не прав, Господь тоді починає діяти. Бог тоді починає міняти. І чоловік дивиться так, прозріння приходить. І він розуміє, що десь трошечки треба щось змінити. Я скажу, і ви тоді будете переможцями, сестри. Я як приклад навожу. Ну, для чоловіка, для чоловіків, мабуть, я скажу, це теж як мило іспитання, можливо, що іноді тих жінок, які вони впевнені на 1000%, що чоловік не прав, от прийняти і любити свою жінку такою. Ну, в Біблії написано навіть, ну, так, ми можемо процитувати, гордим Бог противиться, а я маю що терпіти. Але, браття, я скажу, це наше поклоніння Господу, коли ти любиш жінку такою, як тобі її Господь дав. Коли ти приймаєш її з усіма її плюсами і мінусами. Це поклоніння, це вищий прояв, я скажу, поваги до Бога. Боже, моє слово, воно для тебе авторитет, і я буду її любити. Це не значить, що чоловік, він зразу стає, ну, я скажу, як подкаблучник, да, але я скажу, він несе свою жінку. Це тут тонкі моменти, ми не будемо сильно углублятися, але це дуже важливі моменти, вони впливають на наше життя, вони впливають на наші стосунки, на наші відношення. І знову ж таки, якщо чоловік по-справжньому любить свою дружину, відбувається чудо. І Господь десь, він дивиться, що, оказується, жінка, вона розуміє, що вона не на 1000% права, а, ну, спочатку на 99, потім, можливо, менше. А потім дивишся, і вона теж смиряється і приймає волю чоловіка. Бог чудний, Бог творить чудеса. Десь я трошечки хотів так показати, розказати, що дійсно дуже важливо нам розуміти, що є подяка, що є хвала і що є поклоніння. Трошечки я розібрав ці пункти. Десь іще я хочу порівняти подяку, хвалу і поклоніння з скинією. Да? Як вона була створена? Для мене подяка, да, коли ми дякуємо Господу, це як зовнішній двір, там, де зібрався весь народ Ізраїлю, от церква, да, це є подяка Господу. Поклоніння – це, ну, не поклоніння, хвала, це святе. Там, де відбуваються якісь священні дії, щось по-особливому відбувається, молитви, да, прославлення, поклоніння, ну, співи в церкві, вони йдуть. І саме поклоніння – це святе святих. Це те, що вже відбувається безпосередньо через подяку, через хвалу в твоєму серці. Те, що Господь уже робить, міняє в твоєму серці, вкладає в твоє серце, говорить в твоє серце. Це вже свята святих. І ви бачите, як ви розумієте, це процес. Для того, щоб попасти в святе святих, треба вийти через внішній двор. Входимо в святе святих, в святе і потім в святе святих. От цілий процес. Це дуже важливо. Для того, щоб бути істинним поклонником, треба розуміти природу Бога і як Господь ставить все. От дійсно, от Господь хоче, щоб ми... Саме більше, що цінує Господь, як ви думаєте? Тільки подяку? Господь нас хоче довести до самого основного, до зустрічі з тобою. Зустріч, твоя зустріч з Богом – це є святе святих, там, де тільки ти і Бог. Там, де Господь може тобі відкривати своє бачення. Там, де Господь буде міняти твоє серце, допоможе тобі пережити якісь певні незрозумілі для тебе моменти, ситуації в житті. Він підкріпить тебе, він поведе тебе. Але це дається тільки в святому святих. І дуже важливо нам дойти до цього моменту. Я хочу декілька прикладів навести з Біблії. І, ну, я попрошу, щоб ви записали для себе. Читати будете вдома, але 1 Царств, 4 глава. Перше царство, 4 глава. Ще раз. Перше царство, 4 глава. І тут описано про війну Ізраїля з філістимлянами. Там згадуються такі люди, як Офні і Фінеес. Да, це були сини Ілії. Це Ілія був первосвященник тоді в Ізраїлі. І що відбувається? Зустрічається ізраїльське військо з філістимським, і вони програють. Тобто філістимляни їх розбили. І ви знаєте, що прийшло на пам'ять Ізраїлю? Говорять, оказується, раніше вони вспомнили, ми побіждали, коли з нами був ковчег Завета. І зразу вони говорять, треба ковчег Завета принести, і побіда буде за нами. І такі два брата священники, Офні і Фінеес,
Вони говорять, все, зараз все організуємо, зараз все зробимо. Бистренько мотнулись, взяли ковчег завіта, принесли. Все, Ізраїль вже торжествує. З нами ковчег. Побіда буде за нами. Але що відбувається? Вони знову терплять поразку, і ковчег завіта достається філістимлянам. Отака, ну, не дуже весела історія. І Офні і Фінес, вони гинуть, ці священники, і вони загинули в цій війні. Я скажу, дуже важливо, щоб ми розуміли, що не то, скажімо, що в нас є. От ми можемо іноді бути дуже правильними, жити, як би по слову, називатися як би християнами, але наша внутрішність, вона не відповідає наружній оболочці. І тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що іноді ми йдемо на сраження, от такі всі із себе, внешні. Но если твоє внутреннє состояние, воно не соответствує цьому, бережись, бо ти можеш отримати поразку. І то буде твоя війна тільки. То не буде Божа війна. Навіть якщо ти візьмеш в руки Біблію, навіть якщо ти вооружишся якимись містами Писання, якщо вся твоя внутрішність, вона не соответствує істині, а істина вона була тоді в ковчегі Завета, там були скрижалі, там було Слово Боже. І на той момент ізраїльський народ, він відступив від істини Божої. На жаль, на той момент Офні і Фінеес, вони теж були відступниками, вони були хоч і священниками, але вони були беззаконниками. І вони понесли поразку, і вони втратили. Це я показав приклад, як робити не треба. Щоб ми мали розуміння. Бо іноді дійсно от ми так збираємося на війну, а внутрішність наша, вона не відповідає цьому. Другий приклад. Запишіть, будь ласка, 2 Паралипоменона, 20 глава. 2 Паралипоменона, 20 глава. Дома прочитаєте. Обов'язково. Записали, да? І тут знову ситуація, дуже цікава ситуація. Тут про царя Іоаса. Іосафата говориться. Цар такий Іосафат був. Ну, скажу так, що це був не самий хужий цар. Можливо, він не був самий праведний, але він і не був самий грішний. І десь він старався догодити Господа. Хоча у нього теж були проколи, за що його Господь через пророків і облічав. І от три армії підходять до Єрусалима, до Ізраїля, підійшли до Єрусалима. І вони розуміють, що буде відбуватися війна. А сил у Йосафата було зовсім мало. Він розумів, що це ну, нереально перемогти йому три армії. Три потужних армії вже вони спланували захватити і зруйнувати Єрусалим, захватити все ізраїльське государство. Вони вже собі десь в умі розділили вже його на три частини. І що відбувається із царем? Ну, я ж кажу, що він був такий, скажімо, ну, праведний, частково праведний і старався десь, він знав Господа. І відбувається перше, що він починає, він почав із поклоніння. І в чому його поклоніння? Він смирився і він сказав, Господі, став на коліна, побіг в храм Божий, говорить, що Господь, я розумію, що я винний, що я без тебе не справлюсь цією ситуацією. Він почав шукати Бога. Сам цар побіг. Він закликав весь народ, щоб вони постилися. Весь Ізраїль почав поститися. Весь Ізраїль просто шукав Бога, вони почали собрання проводити. І коли, ви почитаєте в цій главі, коли він почав восхваляти Господа, це настояща хвала була. Наскільки така хвала в 20 главі описана, як він хвалить Господа, як він розказує, Господі, який ти? Ти Бог, який дійсно дарував і перемоги. Ти укріпляв, утверждав, Боже, ти сила, в тобі, Боже, на тебе ми уповаємо, тільки тобою ми будемо жити. Він визнав це, і його поклоніння, воно виявилось в тому, що він дійсно, він зрозумів, ну, він зайняв своє місце, от місце царя, тільки він розумів, що хто є справжній цар. Хто є справжній цар, і справжній цар є Бог. І що відбувається? І Бог дає відкриття. Говорить, цю війну буду проводити я. І перед армією, говорить, постав Левітов, і нехай вони славлять Господа перед армією. І от ви представте собі, вони йдуть на війну, і перед армією йдуть левіти, і прославляють Господа, восхваляють Його, співають Йому псалми. І що відбувається? І відбувається чудо. Три армії щось не поділили між собою, і перемога. І вони прийшли,
І три дня, здається, чи три, чи чотири дня вони потім носили звідти тільки добичу, да? Скажімо, все, що вони здобули. Оце перемога Божа була. І все почалося із чого? Можливо, десь це як приклад такий. От іноді ми йдемо по своєму життєвому шляху, і ти розумієш, ну це для церкви все воно, все стосується церкви, всі приклади. І ти розумієш, що десь ти трохи почав ковиляти, десь трохи ти оступився, десь ти відійшов від Господа. І Господь каже, що якщо дійсно ти смиришся, якщо ти приймеш, якщо ти знову згадаєш, хто є хто, я благословлю тебе. І фактично ми в важких обставинах приходимо до Бога. Навіть християни, я скажу, ми іноді так живемо, що у нас приходять в життя тяжкі обставини, і ми починаємо усилено шукати Бога, як це зробив Іосафат. І Бог благословить. Тому що Бог є люблячий батько. Тому що для Господа дуже важливо. Він оцінив, що оцінив? Що він смирився перед ним. Він оцінив, що дійсно він поклонився перед Богом, Іосафат. І Господу це дуже важливо. Я скажу, як для люблячого батька, нам важливо, коли наші діти, вони визнають свої провини. Серце змягчається. Коли ти дивишся, що дитина, вона щиро визнає, да, тато, да, мамо, я помилявся, я був неправий. Простіть, будь ласка. І що хочеться? Так як мінімум хочеться сразу обняти. Хочеться перетулити, бо, ну, можливо, десь ми іноді стримуємося, я скажу, як батьки, чому? Щоб урок до кінця прийшов, але серце воно, ну, я не знаю кого, воно трепить в серці завжди. Ти розумієш, що моя дитина, вона зрозуміла. От коли ти бачиш щирі ці сльози, коли ти чуєш ці щирі слова, і завжди ти протягнеш руку допомоги. І завжди ти допоможеш своїм дітям і підтримаєш їм. У мене дехто з дітей це розуміє. Я не буду говорити, хто. Але слава Богу, Господь дає мудрості, і дивишся вже, іноді я так думаю, наскільки щиро вони каяться вже, щоб так от. Говорю, Господи, дай мені розлічує духов. Ну, да. Але слава Богу, ти розумієш, що Господь дійсно дарує свою благодать. Все одно, я скажу, це розполагає серце завжди. Третій приклад. І це Ісуса Навіна, дві глави. Третя, кома, шоста. Книга Ісуса Навіна, дві глави, третя і шоста глава. Тут, можливо, я вже хотів би показати, це вже вищий рівень стосунків з Богом. Коли дійсно ти бачиш, що Бог дарує свою благодать, і коли Господь являє себе. Коли тобі не треба десь уже, скажімо, спочатку вибачатися перед Богом, а коли в тебе стосунки на такому рівні, що ти дійсно, ти в правильному стані перед Богом. І у Ісуса Навіна, в нього були дуже потужні стосунки з Богом. Чому? Коли ви будете читати ці глави, ви побачите, що дійсно Бог просто говорив до нього. Бог казав йому, що і як робити. І смиріння виявлялось в тому, що він просто приймав вказівки Бога. Він говорив левітам, і вони виконували. Він говорив ізраїльському народу, і вони приймали. І в цих главах написано, перша, в третій главі, там переход через Іордан був. Да? І вони прийшли, іначе проблема. Іордан тоді розлився, він був дуже широкий. Іордан, він там потужний поток іде. І коли розлив води, я скажу, вода ще більш стрімітельно тече. І що відбувається? Відбувається знову чудо. Господь говорить, хай левіти візьмуть ковчег і війдуть воду. Іордан зупинився. З одної сторони став стіною, з другої сторони висох. І весь Ізраїль перейшов на другий берег. Господь явив чудо. Чому? Тому що, я скажу, вони були, є в Біблії таке місто, праве серцем. Вони чтили Господа, і нове покоління, яке вже переходило через Іордан, ну, десь би я так сказав, що вони, оці скрижалі завіта, не просто в ковчегі їх мали, вони їх мали в своєму серці. Вони прийняли їх, ви розумієте, вони вже вірили в те, що Бог може зробити. І вони мали, я сказав би, дерзновення перед Богом. Тобто вони реально мали дерзновення перед Господом, і вони вірили. Десь Бог сказав просто зайти в воду. Вони зайшли в воду, і поток зупинився. Далі, в шостій главі, коли вони ходили вокруг Єрихонських стін. Ну, я вам хочу сказати, це смиріння теж, і це поклоніння Господу. Вони сказав Ісус Навін, говорить, ви повинні мовчки йти. Шість днів будемо ходити і мовчечки. І на сьомий день обійдемо сім раз, і все в мовчанні. І тільки тоді возвисимо голос, коли я скажу.
не пояснював нічого. От Ісус Навін, він не пояснював, чому треба мовчки ходити. От питання. Ну, а чого мовчки? А чого 6 днів ходить? Я скажу, це було поклоніння Богу. Вони просто прийняли і вони робили, що сказав Бог. І Бог з'явив тоді мега-чудо. Я нагадаю, можливо, хтось не знає, коли вони возвисили свій голос, стіни Ієріхона, вони рухнули. Ну, що саме парадоксально, вони не посипались всередину внутрь, вони розсипались наружу. Тобто це сверхъестественно. Знаєте, як квіточка, вони раз і розложились. Тільки одна частина стіни осталась там, де Раав блудниця була, яка послужила саглядатаєм. Тільки та стіна уціліла, кусочок маленький. Ну, її дом і квартира не розрушились. А все остальне, ну це є чудо. Ви розумієте, що Господь зберіг одну людину, якій дали обіцянку ізраїльтяні, саглядатаї. Але все остальне відбулось чудо. Чому? Ієріхон переходили чудо. Ієріхон і Іордан переходили, чудо відбулось. І Ієріхон розрушився, це було чудо Боже. І Господу було легко діяти. І їм не треба було десь, знаєте, вималювати, шукати, чому, як, де. Вони були в волі Божій. Вони розуміли, що хоче Господь, і вони просто повинувались. Вони навіть не задавали Господу зайві питання. Їхнє поклоніння було на рівні, що вони дійсно, Боже, я тобі вірю, ти сказав, і я виконаю. І я не буду тебе питати, чому, бо я знаю, що ти той, хто рішаєш все. Я знаю, що твоїми руками все держиться. Тобою все устроєно в цьому світі, тому я довіряю тобі повністю. Висновок такий з цього можна просто взяти, що Ісус Навін мав глибокі стосунки з Богом. Ми просто бачимо, що у нього були особливі стосунки, що йому не треба було десь по-особливому заїскувати, шукати, сказати, Господі, прости, поможи. Йому просто треба було двигатися в волі Божій і виконувати те, що відкриває йому Бог. Що для нас, що от особисто для себе я, і кожен для нас, я так вірю, ми можемо взяти. Іоанна, 3 глава, 1 Іоанна, 3 глава, 21 вірш. Тут написано, возлюблені, если сердце наше не осуждает нас, то мы имеем дерзновение к Богу. Що я хочу цим віршом сказати? От дійсно дуже важливо, якщо серце наше не осуждає нас, як я вже говорив, що для нас дуже важливо, щоб ми розуміли, чим наповнене моє серце, від цього і буде устраюватися моє життя. Якщо в моєму серці десь я відступив від Бога, ну я думаю, що тоді не чекай, що дійсно твоє життя, воно наповниться перемогами. Якщо ти відступив, якщо дійсно місто дерзновення в твоєму серці є дерзость, я скажу, Бог не соблаговолить таким людям. Но дуже важливо, що якщо твоє серце не осуждає, тобто нам треба робити аналіз свого серця. Нам завжди треба робити аналіз свого серця. Я поділюсь своєю мрією. Ви знаєте, я завжди мріяв і мрію, і десь я в серці бачу. От я завжди бачу хвалу і поклоніння. І коли відбувається хвала і поклоніння, без призива, без проповідника, починають відбуватися чудеса. Просто Бог починає діяти. Я вірю, що церква буде на такому рівні, коли Господь просто буде торкатися сердець людей. І люди будуть святкувати зразу, і люди будуть сокрушатися, будуть відбуватися ісцеління, чудеса, люди будуть розуміти, отримувати відповідь на свої питання. Бог буде творити чудеса. Чому? Тому що церква буде істинним поклонником. Як в Біблії написано, що Господь шукає істинних поклонників в духі істині. Господь нас хоче довести до того, щоб Він міг вільно рухатися через нас. Бог хоче діяти через твоє серце. Написано, прежде всего хранимого храни серце твое, от него источники жизни. И Господь через тебе буде не просто давати тобі життя, Він буде поїти і других людей. Тобто ти будеш восхваляти Його, ти будеш преклонятися перед Ним, а Господь буде касатися невіруючих людей, які перший раз прийшли на служіння. А Господь буде відповідати. І просто твоєю хвалою, твоїм поклоненням ти будеш приобретати людей для Господа. І Царство Боже, воно буде поширюватися. Прежде всього, хранімого, храні серце твоє, от нього істочники житті. Бог хоче благословляти. Я хочу зачитати ще 5 глава, 1 Іоанна, 5 глава, 14 стих.
И вот какое дерзновение мы имеем к Нему, что когда просим чего по воле Его, Он слушает нас. Коли твоє серце, воно повністю буде відкрите для Господа. Коли скрижалі, на яких 10 заповідей, вони будуть отпечатані у тебе на серці вже, а не на камнях, тоді ти будеш мати дерзновення більше перед Богом. Я скажу, коли твої скрижалі Божі відпечатуються в твоєму серці, ти будеш, значить, волі Божій. Якщо ти розумієш, що ти живеш по Слову Божому, ти знаходишся в волі Божій, і тоді ти будеш мати дерзновення перед Богом. Бог буде чути, написано, що Он слушає нас, коли? Коли ми просимо по волі Його, коли в тебе дійсно Слово Боже, воно відобразилось уже в серці. Ти просто живеш цим. Ти не просто почув, але ти живеш цим. І коли ти живеш Словом Божим, тоді Господь говорить, я тебе чую. І я відповідаю, і в тебе буде відбуватися, як у Ісуса Навіна. Ти просто будеш іти, і Йордан розступиться. Ти будеш іти, і стіни Єрихона падуть. І везде будуть бачити славу Божу. І везде будуть бачити Господа. Таких два висновка можна записати для себе. Подяка, хвала і поклоніння – це шлях до серця Бога. Подяка наша, хвала і поклоніння – це є шлях до серця Бога. Це той шлях, яким ти достучишся, яким ти скажеш, Господи, почуй мене, і Бог тебе почує. І Бог буде робити переміну і в твоєму серці, і Бог буде відкривати тобі волю свою. Через подяку, хвалу і поклоніння Бог відкриє, чим наповнене серце твоє. Через подяку, хвалу і поклоніння Бог відкриє, чим наповнене серце твоє. Він дасть тобі можливість дійсно, якщо щось треба міняти, ти зможеш змінити. Господь буде стучати твоє серце, і ти будеш жити тоді в унісон з Господом, з Його волею. Господь буде являти себе. Я хочу сказати, що кожен з нас, народжений на цій землі, переможця. І Господь, щоб ви розуміли, вже вложив перемогу в твоє життя. Я прошу, щоб ми могли піднятися на наші ноги. Ми зараз будемо звершувати молитву. Я ще раз хочу сказати, що ти народжений для перемоги. Я ще раз хочу сказати, що Бог хоче являти себе в силі та могутності через тебе, через твоє життя. Бог хоче дійсно дати тобі повноту. Бог хоче, щоб ріки перед тобою розступалися. Бог хоче, щоб Єрихонські стіни, всякі твердині твоєї житті, вони рушились. Бог хоче явити себе не просто для того, щоб ти убідився, що є Бог. Бог хоче діяти для інших людей. Бог хоче ізливати свою благодать обільно. Ця молитва, в першу чергу, для тих, хто, можливо, я не побоюсь сказати, як в першому прикладі Офні і Фінеес, можливо, десь оступився. І ти розумієш, що твоє серце, воно вже не належить Богу. І ти розумієш, що є щось, що стоїть перед Богом в твоєму серці. Зроби аналіз зараз. В цій молитві зроби аналіз, Господи. Я визнаю, що хтось або щось вони зайняли перше місце. І я тебе посунув. Визнай це перед Богом. І тоді Господь благословить тебе. Можливо, дійсно, тобі просто треба трошки підкоригувати свій шлях, щоб куди йти. І як в другому випадку, як цар Йосафат, просто поклонись, смирись перед Богом, прийми волю Божу для свого життя. А також, я не впевнений, можливо, хтось з нас дійсно, він і відчуває себе, і стоїть твердо в Богі, в Його волі, як Ісус Навін. Якщо є такі люди, слава Господу. Якщо немає, я скажу, це те, до чого нам треба стремитися. Те, чого я хочу, щоб ми шукали в нашій молитві. Давайте зараз в цій молитві ми восхвалимо. Ми поклонимося Господу і скажемо, Господь, прийми мене таким, як я є. Зміни моє серце. І якщо вступився, проси у Бога прощення, Бог хоче благословити тебе. Отче Небесний, святий і всемогутній Бог і Цар. Бог милосердний, ти бачиш, що ми зараз предстаємо перед тобою, такі, як ми є, Господи. Ти бачиш кожного серця з нас. Ти знаєш кожного з нас серце, Отче. Ти бачиш, що відбувається в ньому. Я прошу Тебе во ім'я Ісуса Христа, допоможи нам, Господь. Допоможи нам утвердитися в Тобі, Господь. Благослови, Господь, щоб святе святий, Господь, воно знаходилось в нашому серці. Там, де Ти полагаєш заповіді Божі. Там, де дійсно, Господь, ці заповіді
начерчені будуть на скрижалях плотяних. Нехай вони відображаються в нашому серці. І дай нам, Боже, жити цим словом, яке ти вкладаєш в наші серця. Благослови, щоб не просто, Господь, воно було в серці. Благослови, щоб все наше життя воно показувало на тебе, Господи. Благослови, щоб наше життя воно показувало тебе і в роботах наших, Господи. Благослови, щоб в нашому служінню, в наших сім'ях, Господь, всюди, де ми будемо, дай нам дійсно відображати тебе. Благослови, Господь, щоб ми були справді письмом, яке будуть читати всі люди, Господи. Благослови, щоб через нас, Господь, віло благоухання Твоє, Христове благоухання, Господь, і воно було для спасіння чоловічества, Господь. Благослови во ім'я Ісуса Христа. Якщо хтось зараз бореться в молитві, він розуміє, що йому важко, він не може перемогти, Господь. Він не може, Господь, дати можливість тобі бути на першому місці в своєму серці. Поможи йому, Господь. Укріпи цю людину, Господи. Укріпи того, хто дійсно бореться з цим, Отець. Але дай йому зайняти. Дай тобі, Господь, зайняти в його серці перше місце. Бог милосердний, нехай через це прославиться Твоє святе ім'я. Я дякую тобі, милосердний Бог і Цар. Я дякую тобі за Твою любов, Господи. Тобі, Боже, за все слава, честь і хвала і велика подяка. Святий всемогутній Бог. Амінь.